На Кіровоградщині відкривають пункти незламності. Через відключення електроенергії на дорогах області замість світлофорів працюють регулювальники. А у Кропивницькому реставрують архітектурну пам'ятку. Далі розкажемо про головні події тижня на Кіровоградщині. Вітаю! Цей тиждень, як і кілька попередніх, Кіровоградщина провела в умовах жорсткої економії електроенергії. В області тривають планові та позапланові відключення, які можуть тривати 10-12 годин. Водночас в профільному міністерстві анонсували перевірки підприємств обленерго, щоб розподіл відключень був справедливим та рівномірним між усіма абонентами. Тож, аби у разі тривалих відключень згріти та забезпечити громадян мінімальним рівнем електроенергії, в Україні почали відкривати пункти незламності. В них будь-хто може зарядити гаджет, зігрітись та навіть поїсти. Відкривають пункти в дуже різних закладах – від будинків культури до СІЗО, як, наприклад, у Києві. В одному з пунктів у відділенні поліції побувала наша Анна Гончаренко. 321 пункт незламності розгорнули на Кіровоградщині. Стаціонарні об'єкти діють на базі закладів освіти, підрозділів ДСНС та поліції. Таких на території області 27. Тож звернутися до пункту може будь-хто. Тут можна зігрітися, зарядити телефон, аби отримати консультативну допомогу, розповідає начальник Кропивницького районного відділення поліції. Нам будуть предоставлені Starlink сюди на наш відділ, саме на відділ центральний. Він буде у нас, тому що на даний час Starlink-ами забезпечені найбільш віддалені райони нашої області, там, де зв'язку не буде взагалі. У нас є зворотній зв'язок з операторами стрільникового зв'язку. В них встановлена у нас навіть на даху базова станція мобільного зв'язку. Такі пункти незламності працюють цілодобово. Звернутися сюди можна навіть тоді, коли є електроенергія. У нас режимний об'єкт, звичайно, ми слідкуємо за людьми, які до нас приходять. Ну, на даний час ніяких конфліктних ситуацій не було, люди звертаються. Ми працюємо до 6 годин вечора в робочий період, потім сюди заступає поліцейський додаткової слідчо-оперативної групи, який виконує ті самі послуги, які і поліцейський фронт-офісу. У разі блекауту електроенергію в відділку забезпечать за допомогою генератора. На базі пункту є укриття. У разі тривалого блекауту тут можуть годувати відвідувачів. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Російські обстріли критичної інфраструктури вплинули і на роботу доріг. Через відключення світла на деяких автошляхах Кропивницького періодично не працюють світлофори. Тож для забезпечення безпеки учасників дорожнього руху на перехрестях регулювання здійснюється патрульною поліцією. На одному з таких чергувань побувала і наша знімальна група. Це на чергування. На перехресті вулиць Вокзальної та Габдрахманова заступає командир взводу управління патрульної поліції Руслан Пастушенко. Через російські обстріли критичної інфраструктури на частині перехрест Кропивницького періодично не працюють світлофори. Тож, задля безпеки водіїв та пішоходів, регулювання дорожнього руху в таких випадках здійснюють регулювальники. Якщо світлофор не працює, але перехрестя, наприклад, не завантажене, роз'їзд там нормальний, там регулювальник не виставляється. А от, наприклад, як перехрестя в нас є вулиці Євгена Тельнова та Вокзальна, там потік автомобіля і шалений, там виставляється регулювальник у випадку відключення світлофора. Поняття не маю, я з ту сторони одна переходила, орієнтувалася по цій стороні, як ребята переходили. Все. Однак не всі учасники дорожнього руху знають жест регулювальників, через що навіть на невеликій швидкості виникають ДТП. Тож в поліції нагадують значення регулювальних жестів. Рука піднята догори, дорівнює сигналу жовтого сигналу світлофора. Руки розведені в сторону або рука зігнута перед грудьми. Дозволяє водіям проїжджати прямо та здійснювати поворот праворуч. Рука зігнута перед собою, перед грудьми. Отакий жест. Він дозволяє нерейковим транспортним засобам рухатись як ліворуч, як робити поворот ліворуч, розворот, точніше, перепрошую, і так само як праворуч, так і прямо проїжджати. Заборонено рухатись водіям на спину, на груди. Якщо, наприклад, отакий жест, заборонено їхати от в
цю сторону, і також заборонено рухатись, коли жезл піднятий вгору. Окрім нагадування основних жестів, патрульні підкреслюють, бути уважними на дорозі мають усі учасники дорожнього руху, включаючи пішоходів. Їм рекомендується мати флікери на одязі, щоб бути помітними на дорозі, а також знати правила переходу дороги, коли працює регулювальник. Однак, як і серед водіїв, серед пішоходів це знають не всі. Я не знаю, допустим, я не понимаю. Я смотрела по людям. Я ні. Ну, не читаю так. Коли регулювальник розвернувся до нас спиною, тоді можна переходити. Це основне правило, яке я пам'ятаю. Пішоходам дозволяється переходити проїжджу частину, коли, наприклад, стоїть регулювальник на перехресті. Для водіїв він показує жест, який забороняє або навпаки дозволяє рух. Пішоходам дозволяється переходити перед грудьми або за спиною регулювальника. Аби не ризикувати на дорозі в моменти, коли не працюють світлофори, патрульні закликають кропивничан оновити знання 8-го розділу правил дорожнього руху з описанням жестів регулювальника. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Адміністрації навчальних закладів, де школярі вчаться очно, пристосовують приміщення до вимог воєнного часу. Один з таких закладів – школа номер 4 у Кропивницькому, яка цьогоріч стала ліцеєм. Оновлення закладу вже бачила наша знімальна група. Цьогоріч четверта школа Кропивницького стала ліцеєм і тепер носить назву «Центральний». Міська рада перевірила заклад на відповідність необхідним для ліцею критеріям і прийняла відповідне рішення. Наша школа зараз може надавати в правовому полі повністю освітні послуги на усіх трьох рівнях. Тобто ми можемо забезпечувати здобуття як початкової освіти, базової середньої освіти і профільної середньої освіти, тобто навчати учнів 10-11 класів, а в майбутньому це будуть учні 10-12 класів. Наразі в ліцеї вчиться понад 750 учнів. Навчальна програма закладу дещо змінилась порівняно з попередніми роками. У курсі зарубіжної літератури перестали вивчати твори авторів країни-окупанта, а уроки російської мови замінили на німецьку. Колись, будучи ще на конкурсі на посаду директора цього закладу, одним із пунктів стратегії розвитку закладу у мене якраз і було зміна викладання російської мови і перехід в якості другої іноземної мови на німецьку мову. Через війну учні переживають стрес, говорить директорка. Тож, аби зменшити його рівень, у закладі проводять STEM-перерви, під час яких діти конструюють різні вироби з паперу. На перерву біжать з посмішкою на обличчі. Заклад розташований у триповерховому корпусі, побудованому у 1967 році. За останні роки будівлю модернізували, оновили харчоблок, спортивну залу та замінили електромережу. У нас також повністю замінені всі комунікації модернізовані. Це і система електроживлення, і система водопостачання, водовідведення. Тобто все нове, сучасне. І лише чекаємо закінчення війни, щоб відновити гаряче харчування. Після початку повномасштабної війни педколектив та батьки учнів почали облаштовувати укриття. А за підтримки управління освіти замінили теплопостачання. Загалом оснастили необхідним більше десятка приміщень, які раніше слугували коморами. Тож під час повітряної тривоги діти навчаються у захисних спорудах. Тут є системи вентиляції та оповіщення. Укриття забезпечено фактично всім необхідним, що потрібно нам для того, щоб діти тут перебували. Є запас питної води, є запас технічної води, є запас харчових продуктів, є запасні джерела освітлення, радіозв'язку. А щоб зробити укриття затишним, стіни підвалів прикрасили патріотичними муралами. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Але не школами єдиними. У Кропивницькому планують реконструювати архітектурну пам'ятку у центрі міста. Приміщення колишнього кінотеатру «Казка» стоїть пусткою чимало років, а після пожежі у 2018 році обвалився дах та другий поверх будівлі. Нині вона перебуває у приватній власності, але оновлення обіцяють проводити в тандемі з владою, яка слідкуватиме, щоб після реставрації пам'ятка не втратила свій автентичний вигляд. Подробиці далі. Колишній будинок театру «Казка», що у Кропивницькому, планують реставрувати. Він розташований по вулиці Театральній 8 та 10. Споруда – пам'ятка архітектури. Бажання відреставрувати будівлю виявив її власник.
Через історичну цінність відновлювати споруду без погодження фахівців не можна. Відтак, цього місяця консультативна рада з питань охорони культурної спадщини розглянула проєкт реставраційних робіт пам'ятки. Погодили, який вигляд матиме фасад приміщення. Ми погодили концептуальні рішення, архітектурні концептуальні рішення реставрації цих будівель. Для чого? Для того, щоб замовник, таке в них було бажання, щоб вони були впевнені, що далі вони працюють в правильному руслі і відповідно до чинного пам'ятка охоронного законодавства. Після пожежі у 2018 році приміщення перебуває у занедбаному стані і пустує, і вибивається з загального екстер'єру кварталу. Колись тут вирувало життя, згадують кропивничани. Тому, що нарешті на будівлю звернули увагу, радіють. Я тільки за, я взагалі дивуюся, як його довели до такого стану. А будівля в центрі місця, в такому, на такій вулиці, та... Я завжди його пам'ятаю зачиненим. Оце якесь таке, що запам'яталося, що той був кінотеатр Дзержинського, мабуть, да? А тут був кінотеатр Дзержинського. Виходилося? Звісно, там кілька залів було, по-моєму, літня площадка була, вже забула. Ну, було таке. Хороше було місце? Ну, звісно. Взагалі вулиця Леніна була дуже посещаема. Особенно в суботу-воскресенье, тут два потока было, один поток шел туда, другой назад. Здесь знакомились, общались. Колишня будівля театру «Казка» розташована в історичній частині міста. Втім, відомостей про неї майже не збереглося. Достеменно невідомо, на чиє замовлення її спорудили та хто є архітектором. Перші згадки про приміщення датуються 1912 роком. Тут уже на той час функціонував безпосередньо театр. Говориться про те, що це за театр, яку він мав специфіку, те, що в ньому діяв музичний оркестр, що було фоє, також, що на одному з поверхів можна було придбати їжу, що там функціонував буфет після 1917 року. Тут було створено театр, а потім кінотеатр, який отримав назву кінотеатр імені Фелікса Дзержинського. До будівлі примикає арка. Через неї екіпажі доставляли провізію до театру. На фасаді приміщення зберіглися оригінальні елементи оздоблення. Тут варто виділити два еркери, які виступають вперед від фасаду. Нижче цих еркерів можна бачити два жіночих маскарони, а також верхня частина будівлі щедро збагачена ліпниною. Тут ви можете побачити декілька зображень дітей. Яким приміщення буде всередині, стане відомо після укладання та затвердження науково-проєктної документації. Втім, представники комісії запевняють, будівля матиме автентичний вигляд. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Відновлення архітектури – це хороша тенденція. Таким чином, жителі міста зможуть краще пізнавати власну історію. А скільки про своє місто кропивничани знають зараз, досліджувала наша Марія Матюнькіна. Кропивницький край з багатою історією. Тут народилось чимало відомих українських акторів, письменників, музикантів та художників. Та чи знають кропивничани своє місто? Щоб це дізнатись, ми їм поставимо декілька запитань про Кропивницький. Чи знаєте ви на честь кого названий Кропивницький? На честь Марка Лукича Кропивницького, театрального діяча. Ну, в честь того, Кропивницького. А ім'я його? Основателя. Та я там пам'ятаю, треба глянути. Кропивницький, ну так, це драматург великий. Ні, а ім'я? Ім'я його? Марко Лукич Кропивницький. Чи тече Дніпро у Кропивницькому? Ну, наскільки я знаю, ні. Начало Дніпра тече. Дніпро? Ні, звісно. Ні. Кому присвячені ці пам'ятники? Це українка. Ну ладно, Наталка Полтавка. Да, а хто написав Наталку Полтавку, скажете чи ні? Петерівський. Наталки Полтавки. А хто написав Наталку Полтавку? Згадаєте чи ні? Точно не скажу. Наталки Полтавки. А хто написав, знаєте? Ні, Котляревський. Півтисячі зернових рукавів отримало Добронадіївське хлібоприймальне підприємство на Олександрійщині завдяки закордонним партнерам програмі USAID Agro, що є одним з виконавців ініціативи AGRI Україна, спрямованої на підтримку стійкості агровиробництва. Це дає можливість додатково зберігати майже 100 тисяч тонн зернових на Кіровоградщині, отриманих від півтори сотні агровиробників.
Важливий вантаж отримало Добронадійське ХПП. Він довгоочікуваний не лише для підприємства, а й для інших господарств району. Це рукави для зберігання зернових. Їх отримання стало можливим завдяки участі підприємства у проєкті «Агрі Україна», спрямованому на підтримку стійкості агровиробництва. Один з виконавців – програма USAID Agro. З початку російської агресії дуже багато аграрних підприємств зіштовхнулося з проблемою зберігання. Станом на сьогодні ми отримали дуже велику можливість отримати американський грант на мішки для зберігання зернових. Підтримка американського уряду дуже допоможе нашому підприємству збільшити потужності по зберіганню. Заокеанська ініціатива реалізується по всій Україні. Вона стала порятунком у питанні зберігання зібраного збіжжя для українських аграріїв в умовах російської агресії. В рамках ініціативи «Агрі» буде збережена понад 1,5 мільйона зерна, вирощеного в цьому році, і понад 2 тисячі фермерських господарств зможуть скористатися цими додатковими можливостями збереження зерна саме в зернових рукавах. У рамках проєкту Добронадійське ХПП отримало 500 рукавів, що дозволить забезпечити додаткове зберігання майже 100 тисяч тонн зернових. Потужності Добронадійського КХП – це 69 тисяч тонн. Додатково за рахунок мішків ми зможемо завантажити ще 40 тисяч тонн та розмістити ці мішки на території елеватору. Та ще 50 тисяч тонн ми будемо розміщувати за територією елеватору на сусідніх елеваторах наших партнерів. Наш партнер надасть можливість 90 тисяч тонн зерна зберегти додатково, крім своїх потужностей, які вони мають, і скористається послугою 150 фермерів малих і середніх. Крім цього, на території Кіровоградської області наші партнери, які є субгрантерами програми USAID Agro з Дніпропетровської і з Полтавської області, вони також будуть працювати на Кіровоградщині і допомагати фермерам саме Кіровоградщині зберегти вирощений врожай. Також підприємство отримало спеціальне обладнання для завантаження зерна у рукави. Технологія їх виготовлення дозволяє забезпечити надійне зберігання зерна до наступного врожаю. Тож аграрії можуть принаймні не хвилюватися про стан збіжжя до остаточного вирішення питання розблокування українських портів та безперешкодного експорту аграрної продукції. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN. Ще одна новина цього тижня стосується церковного життя. Тим часом одна з церков Кропивницького цьогоріч Різдво святкуватиме 25 грудня. Парафія святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України вирішила запровадити у своїй службі новоюліанський календар. Відповідне рішення прийняла релігійна громада, після чого його підтримав керуючий єпархією єпископ Кропивницький і Голованівський Марк. Я також поцікавився у нашої громади, яка їхня думка. Коли побачив, що є запит на це, то ми вирішили зібрати парафіальні збори для того, щоб розглянути це питання. І на зборах більшістю було прийнято рішення, що ми готові. Позаминулого ми 25-го теж, у нас було богослужіння 25-го, тобто ми десь так морально готувалися вже, що в майбутньому ми теж будемо переходити на новоюліанський календар. На цьому випуск ми завершуємо. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та Telegram-каналах. Спокійного та мирного вечора. До зустрічі!